У відео розповім, як податково перевіряє кількість працівників в залежності від обсягу вашої діяльності. Чи має значення кількість обороту підприємця на кількість працівників? Чи, можливо, податково звертає увагу на якісь інші критерії? Також в кінці відео проаналізую для вас цікаве судове рішення, тому точно буде цікаво, додивляйтесь до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надає юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Якщо хочете отримувати безкоштовні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Податкова і Держпраці зараз ведуть активну рекламну кампанію, в якій повідомляють, що вони будуть перевіряти підприємців за неоформлення працівників. Більше того, навіть податкові на місцях говорять про те, що будуть рейти, і якщо знайдуть неоформлених працівників, то будуть штрафувати. Приклади інформування податкової та Держпраці бачите на екрані. Податкова попереджає, що штраф за неоформленого працівника становить 201 тисяча гривень. А якщо оформити працівника хоча б на мінімалку, то ви будете платити всього 6700 гривень, і таким чином вигода очевидна для того, щоб захистити себе від штрафу. Як взагалі податкова та Держпраці можуть перевіряти вас про те, що у вас є неофіційно оформлені працівники? В першу чергу податкова та Держпраці мають право проводити такий вид перевірки, коли вони приходять за вашим місцем здійснення діяльності і відповідно по факту зразу бачать, чи є у вас неоформлені працівники. Крім того, звичайно, що вони мають право приходити зовсім без попередження, тому навряд чи ви зможете їх очікувати, і це може відбутися в зовсім несподіваний момент. Вони складуть акт перевірки, і це стане підставою для накладення штрафу. Звичайно, чисто фізично всіх не обійти, тому вони використовують певні критерії для того, щоб визначити більш ризикових підприємців, яких потрібно перевіряти. Вже історично на практиці спостерігаю те, що звичайно, що в першу чергу перевіряють прохідні вулиці. Тобто популярні торгові вулиці, популярні заклади громадського харчування перевіряються в першу чергу, і зазвичай вони до цього готові, тому розуміють, що в них може бути перевірка. Проте з кінця 2022 року, коли додалося реєстрація касового апарату для підприємців, додався ще один важливий критерій, на якому часто ловлять податківці підприємців. Суть критерію полягає в тому, що досить часто підприємці без задньої думки реєструють касовий апарат, в якому створюють декілька торгових точок, декілька кас, на яких вони паралельно в один час пробивають фіскальні чеки, причому в них нема найманих працівників. Таким чином, з точки зору податківців виглядає, що є один ФОП, в якого декілька кас, декілька торгових точок діяльності, а от працівників немає. І очевидно, це стає критерієм для того, щоб запідозрити, що, скоріш за все, підприємець не самостійно прибиває всі ці чеки, та й навіть не може самостійно їх пробити одночасно. Ну і відповідно, в такому випадку податківці можуть піти двома шляхами. По-перше, це, звичайно, що можуть відправити лист з проханням пояснити документально, а чим там таким займається підприємець, що він має декілька торгових точок і декілька, відповідно, фіскальних касових апаратів без найманих працівників, або навіть взагалі можуть прийти до такого підприємця за фактичною адресою здійснення діяльності. А хочу вам нагадати, що коли ви реєструєте касовий апарат, подається довідка за формою 20 ОПП, в якій вказується місце здійснення вашої діяльності. Тобто податківці досить чітко і конкретно розуміють, куди треба піти за такою довідкою. А більше того, якщо вони прийдуть за цією адресою і вас там не буде, то вони це можуть розцінювати як недопуск до перевірки, а це в свою чергу може потягнути адміністративний арешт на все ваше майно, що є досить негативними наслідками. Чи може податково якось перевіряти кількість найманих працівників в залежності від вашого обороту? Тут насправді відповідь і так, і ні. Зараз детальніше поясню. Якщо у вас чи ФОП, чи юридична особа, які є платниками ПДВ, то тут є свої нюанси. Якщо ваш оборот буде перевищувати 1 мільйон гривень, то податківців досить часто цікавить питання до платників ПДВ наступного характеру. А де ваш склад, де ви зберігаєте товар? А також, скільки у вас найманих працівників, які можуть, власне, обробляти оформлення і продажі цього товару? Таким чином, що очевидно, як платнику ПДВ вам потрібно реєструвати податкові накладні, а якщо у вас немає ні складу, ні найманих працівників, то податківці можуть блокувати реєстрацію податкових накладних, а якщо ви будете пробувати розблокувати, то вам буде фактично зробити це або майже неможливо, або дуже складно через те, що ваш оборот не відповідає кількості найманих працівників. Нагадаю, що це актуально для підприємців, які є платниками ПДВ, для спрощенців цей критерій мало актуальний. Але ФОПи теж спрощенці часто задають мені питання, якщо в мене,
наприклад, оборот близький до максимального дозволеного ліміту? Чи буде це проблемою те, що я не маю найманих працівників? Насправді, з точки зору податкової, для спрощенців це фактично не має ніякого значення. Хочу вам нагадати про статтю, яку ви бачите на екрані, це 291.4, і в ній вказано, наприклад, підприємець на третій групі, спрощенець, може працювати сам, самостійно, без працівників, або взагалі кількість працівників його не обмежується, і це чітко передбачено в законі, що він може працювати самостійно. Тобто, в цілому, якщо у вас друга чи третя група ФОП, і у вас навіть оборот близький до дозволеного ліміту, в принципі, кількість працівників не має значення. Водночас, для ФОПів, в тому числі спрощенців, та й для будь-яких інших підприємств, є така штука, як фінансовий моніторинг, яка, в принципі, діє і в банку, і в поштових організацій, і вони мають вас право питатись, а чим ви займаєтесь, і чи є у вас наймані працівники, які можуть, власне, займатися вашими видами діяльності і проводити великий оборот. І очевидно, що для того, щоб пояснення було якісним, то важливо долучити якийсь табель обліку працівників, який буде підтверджувати, що у вас є достатній штат працівників, і які можуть робити цю роботу і, відповідно, проводити грошові кошти, які у вас є. Також досить часто по поштових операторах бачу наступну помилку. Досить часто від підприємців приходить забирати до поштового оператора готівку якийсь умовний бухгалтер, який може бути навіть не оформлений до ФОПа на роботу, і по довіреності забирати гроші. Досить часто цей умовний бухгалтер може забирати гроші навіть від декількох підприємців. Відповідно, коли обороти ростуть, бухгалтер не має навіть жодного оформлення з працівниками, то звичайно, що такого бухгалтера по критеріях фінансового моніторингу можуть заблокувати і заборонити йому готівкові кошти до видачі. Тому, знову ж таки, для платників ПДВ дійсно важливо кількість працівників до пропорційно великого обороту. Чим більший оборот, тим більша кількість працівників має бути. Для спрощенців з податкової точки зору це не важливо, але з точки зору фінансового моніторингу це може мати значення. Не можу також і не звернути увагу на типову помилку, яку допускають загальники і єдинники, які працюють за одною адресою. Стаття 265 Кодексу законів про працю передбачає штраф якраз за неоформлених працівників. Для спрощенців за перше порушення передбачено попередження, для загальників за перше порушення зразу штраф 67 тисяч гривень. За друге порушення і для спрощенця, і для загальника штраф 201 тисяча гривень. В цьому контексті хочу для вас проаналізувати одне досить свіже, актуальне судове рішення, яке прийняв 8-й апеляційний суд. Суть справи полягала в тому, що підприємець мав кафе і за однією адресою там працював загальник, який продавав алкоголь під акцизні товари, та єдинник, який продавав страви по меню. Чомусь вийшло так, що працівники у такого підприємця були оформлені до єдинника. Єдинник продав для відвідувачів під акцизні товари від загальника, і виявляється, відвідувачами були інспектори. Вони зразу зафіксували цей факт порушення, що загальник продав їм по фіскальному чеку під акцизні товари, і загальник не мав оформленого працівника. І відповідно, таким чином це стало підставою для накладення штрафу. Відповідно, ми вже знаємо з контексту норми закону, яку ми проговорили, що якби працівники були оформлені в загальника, то все би було б нормально, порушення в нього б не було, бо були б працівники. А в єдинника, можливо, б і було порушення, але з першого разу було б попередження. Тому тут не зовсім правильно побудована структура з наймом працівників. В першу чергу треба думати про те, щоб оформити працівників на загальника, бо він зразу може мати штраф. Я думаю, це судове рішення загалом вам би було цікаво почитати, тому я оригінал залишу в себе в телеграм-каналі, впевнений, воно для вас буде корисним для того, щоб бути в курсі можливих ризиків. Проте, звичайно, хочу вам також нагадати, що штраф можливий не тільки згідно Кодексу законів про працю. Кодекс про адміністративні правопорушення передбачає додатковий штраф за неоформлення працівників. Кодекс про адміністративні правопорушення має статтю 41, і якраз в ньому передбачено, що за неоформлення працівників є штраф від 8500 до 17 тисяч гривень. Цей штраф не такий великий, як в Кодексі законів про працю, але тут і нема поблажок за перше порушення. Тобто зразу виявили і зразу можуть вас штрафувати по цій статті. Звичайно, що ця стаття по Кодексі про адміністративні правопорушення, вона є окремою і додатково накладається до штрафу, який передбачений Кодексом законів про працю, який ми проговорювали. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам зразу переходити на відео, яке бачите на екрані, і переглянути, де я розповідав, чи потрібно мати окремо і посттермінал, якщо ви вже приймаєте оплати по QR-коду. Це відео вам буде корисним, побачимось в наступному ролику.